Вітаю усіх, хто стежить за подіями на Прикарпатті. В ефірі новини, в студії Надія Пилип. І перш за все, головні теми сьогоднішнього випуску. В обласному центрі навчали, як протидіяти незаконним забудовам. В Івано-Франківську відбудеться масове перепоховання жертв більшовицького терору. Творча Криївка відсвяткувала свій день народження. В Івано-Франківську навчали, як протидіяти незаконним забудовам. Для міста ця тема актуальна. Організував навчання для усіх, кому не байдужа доля міста, Міжнародний республіканський інститут. Подробиці дивіться у сюжеті. Як протидіяти незаконним забудовам? В Івано-Франківську відбулось навчання для тих, хто хоче зробити своє місто комфортним для проживання. Зважаючи на те, що місто розвивається, розбудовується дуже активно, дуже багато випадків самовільної незаконної забудови і порушень у цій сфері як таких. Тому ми вважаємо за потрібне якомога більше активізовувати мешканців і піднімати цю проблематику на публічну площину і все більше залучати громаду до того, аби вона відстоювала свої права та інтереси. Цей захід є безпосередньо орієнтований на співпрацю на громадян, які зацікавлені в тому, щоб як можна вплинути або почати діалог з місцевою владою по питаннях забудови. Тобто тут не тільки питання незаконної забудови, а забудови взагалі і розвитку міста. Щороку інтенсивність забудови міст збільшується, і все гостріше постає проблема порушень у сфері містобудування та архітектури. Незаконно споруджуються будинки, забудовуються парки та сквери. Івано-Франківськ не став виключенням, кажуть експерти. Важливо правильно та відповідально підходити до кожної справи, а що найголовніше – доводити її до кінця. Не можна сказати, що Івано-Франківськ є рекордсменом в Україні по порушеннях у цій сфері, тому що рекордсменом реально є столиця Київ. І вона, як місто, яке активно і інтенсивно забудовується, як столиця останні два десятиліття, накопичило величезну практику як подолання проблем, так і фактично створення цих проблем, ну а потім їхнього подолання. То, відповідно, ми з одного боку ділилися досвідом, як це відбувається в інших містах. Одним із важливих пунктів у боротьбі з незаконними забудовами є згуртовані, каже експерт Інституту політичної освіти Ольга Омельчук. Але через багаторічну так звану зраду зі сторони різних гілок влади люди просто зневірюються. І тих, хто хоче продовжувати боротьбу, залишається дуже мало. Тотальна зневіра громадян сьогодні, видна всім. Люди не вірять в те, що вони можуть захистити свої права щодо незаконних забудов. І вина в цьому ще й наші поширені практиці вибіркового правосуддя. Поки правоохоронна система працює так, що громадяни впевнені, що там все порішали, там все оплатили, нема сенсу йти ні до суду, ні на мітинг, доти залишається проблема незаконних забудов. Самі ж учасники семінару кажуть, незаконна забудова Івано-Франківська є одним із найболючіших питань міста. Такі навчання дають змогу дізнатися, як правильно та результативно боротися з цією проблемою. Я планую на подальшому займатися такою активною діяльністю і хочу розуміти, яким чином, як правильно можна відстояти думку, позицію мешканців нашого міста щодо незаконної забудови. Ольга Грицев, Денис Довган. Новини. Телерадіокомпанія РАІ. В Івано-Франківську благодійна організація «Леле Кера» відзвітувалася про збір пластику у 2017 році. Всі кошти, які вдалося отримати із переробки пластику, витратили на допомогу бійцям АТО. Деталі у сюжеті. За 2017 рік в рамках проекту «Шлях додому», ініціатором якого стала благодійна організація «Леле Кера», вдалося зібрати 84 тисячі гривень із 20 тонн пластику. Івано-Франківськ теж долучився до проекту. Тут вдалося зібрати 675 кілограм пластику. Ці дані не увійшли в результати 2017 року, оскільки підрахували їх вже у цьому році, пояснює Наталія Тарасова, директор благодійної організації «Леле Кера». Сьогодні ми забрали пластик, який Івано-Франківськ збирав протягом минулого року, 2017-го. І фактично ці 600 кілограмів, які ми сьогодні забрали, вони не ввійшли в результати 2017 року, тому що забираємо ми їх тільки зараз. Але протягом 2017 року фонд зібрав і передав на переробку 20 тонн пластику
з них 15 тонн пластикових кришечок. І фактично з коштів, які були отримані з цього, було надано допомоги на 84 тисячі гривень. В рамках заходу Наталія Тарасова також нагородила ті заклади Івано-Франківська, які долучились до проекту «Шлях додому» і організували на своїй базі пункти збору пластикових кришок. Зараз у місті є більше 20 таких пунктів. Наталія Тарасова закликала жителів міста долучатися до проекту та допомогти благодійному фонду «Лелекяра» зібрати кошти для бійців АТО. Андрій Соломко, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї». Жахливий стан доріг у Калуському районі змусив депутатів районної ради знову зібратися на позачергову сесію. Провели її, щоправда, у формі зборів, бо частина депутатського корпусу на сесію просто не прийшла. А питання вкрай важливе, адже перевізники погрожують відмовитися від надання послуг щодо перевезень пасажирів. Питання про стан доріг депутати Калуської районної ради піднімали двічі – на позачергових сесіях 30 січня та 21 лютого. Тоді голова Калуської РДА Наталія Бабій висловила думку, що до Калуського району область має упереджене ставлення. Бо інакше як пояснити, що при розподілі коштів Калуський район отримує їх найменше? Тож депутати вирішили провести ще одну позачергову сесію, на яку запросити керівництво області та служби автомобільних доріг. Я ініціювала цю сесію. Я пропонувала, щоб депутати районної ради зібралися і поїхали до області. І пікетували обласну раду, пікетували сесію обласної ради з вимогою однією – звернути увагу на Калущину, звернути увагу на калузькі села і на стан доріг у калузьких селах. Це дуже була правильна ідея організаторів цієї сесії і розгляду питання такого найважливішого в нашому районі, актуального на сьогоднішній день, дійсно Ольгою Мирославівною. Предметні і конструктивні зустрічі, вони дають позитивний результат. Про роботу дорожнього господарства на Прикарпатті розповів перший заступник начальника управління служби автомобільних доріг в області Любомир Симанів. У 2018 році ми плануємо побудувати, закінчити будівництво моста через ріку Дністер в селі Сівка-Войнилівський і також розпочати масштабний ремонт дороги Іван-Стрий-Чернівці. Це на ділянці від Івано-Франківська до Стрия. Планується відремонтувати дорога Новиця-Старий Угринів, це до комплексу Степана Бандери. Про ремонт інших доріг поки що не йдеться, хіба що органи місцевого самоврядування зможуть здійснити співфінансування не менше як наполовину. Мова йшла про дорогу Івано-Франківськ-Стрий та об'їзну. Для Калузького району на автодорогу Івано-Франківськ-Стрий передбачили навіть хоч і менше 5 мільйонів гривень співфінансування. Це просто зміти всі бюджети, давайте всіх сіл, зберемо води, все районне перевиконання і мене назбирає. Депутати районної ради, сільські голови говорили про дороги, які вже понад 30 років ніхто не ремонтував, про відсутність коштів та дорожнечу вартості ремонту доріг. Який є в кого ремонт, там нічого не робиться, нічого, ніякої там не в кого дороги, взагалі не так. Проблема є, бо вона є в цілій державі, Кропивник не виняток. До Кропивника практично, якщо взяти дороги, які ведуть до Кропивника, це є три напрямки зі сторони Хімії, зі сторони Сівки Калузької і зі сторони Головне. Це є катастрофічні дороги, це навіть не дороги, а напрямки. Перший заступник начальника управління служби автомобільних доріг в області Любомир Симанів зазначає, що проблеми з дорогами є всюди. Ми знаємо, ці проблеми вони є постійно, це є погані дороги на місцевій сітці доріг. Я думаю, що з плином часу ми це все усунемо і проїзд буде кращий по наших дорогах. Любомир Симанів також зазначив, що в області розроблено відповідну концепцію з ремонту доріг на Прикарпатті, куди увійшло чимало доріг з Калуського району, які потребують ремонту. На їх ремонт можна буде сподіватися до 2020 року. Більшість із присутніх таким обіцянкам віри не ймуть. З року в рік райдержадміністрація та районна рада вчасно подають різноманітні пропозиції до відповідних установ з метою виділення коштів. Однак у 2017 році Калуському району найменше виділили коштів з обласного бюджету. На соціально-економічний розвиток серед усіх адміністративно-територіальних одиниць. Дуже рада, що протягом останніх 3 років на Калуський район в плані ремонту доріг почали звертати увагу. І я буду дуже щаслива, якщо в цьому році буде відремонтовано міст через Дністер в селі Сівка-Войнилівська, якщо буде відремонтовано міст в Боднарові, під'їзні шляхи і ремонт доріг державного значення Стрий-Мамалига, якщо буде відремонтовано на ділянці дороги Пілого,
голень, то це буде дуже великий результат. На зборах депутати вирішили спільно з працівниками райдержадміністрації доопрацювати питання, присвячене ремонту доріг, та подати відповідні пропозиції на розгляд обласної ради до 20 березня. Світлана Якименко, Руслан Овсієнко. Новини телерадіокомпанія «Рай». Завдяки злагодженій роботі дорожників колапсу на автошляхах Прикарпаття вдалося уникнути. Робочий день подекуди тривав 24 години на добу, однак шляхи придатні для проїзду. Навіть у гірських районах вдалося прочистити головні дороги. Інспектували косівські автошляхи і наші коломийські журналісти. На Прикарпатті 17 годин без перерви йшов сніг. Це спричинило чимало проблем як для автомобілістів, так і для дорожників. Останні практично 2 доби працювали в онлайн-режимі. Продовжують працювати і надалі. Головний інженер коломийської філії ДЕТ облавтодору Юрій Кіцул розповів, що тільки через таку цілодобову працю людей вдалося втримати шляхи у належному стані. Дорогами, які обслуговує філія коломийська ДЕТ, проїзд забезпечений. Заторів у русі не було. Дякувати Богу, ніяких дорожньо-транспортних пригод за ці вихідні не було. Наша техніка працювала на дорогах державного та місцевого значення цілодобово у всі вихідні, і зараз ми продовжуємо працювати. Дороги постійно посипають та прогортають. Про це розповів начальник дорожньо-ремонтної коломийської дільниці експлуатації доріг Назар Буджак. Фахівець каже, що роботи не припиняються ні на мить, адже прогнози синоптиків не тішать, тому дорожники й надалі працюють у 3 зміни. Найпроблемніші ділянки це були на Косівщині. Такі, що там гори, там засипає саме більше снігу, але техніка справилась, проїзд з машин був забезпечений, в принципі, все зробили добре. Жодного затору на відтинку від Заболотова до Косова ми не побачили. Автотранспорт рухається без проблем, грейдери та трактори прогортають дороги, а ще висипають суміш, щоб рух був полегшений. Із автошляхів Косівщини та Снятинщини Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «Раї». В Івано-Франківську відбудеться масове перепоховання жертв більшовицького терору. Поховати останки понад 100 людей планують на території Дем'янового лазу. Нагадаємо, тіла жертв червоного терору виявили в серпні минулого року неподалік старого єврейського кладовища. Серед них були маленькі діти та старенькі бабусі. Далі про це в сюжеті наших журналістів. Братську могилу жертв комуністичного терору виявили в серпні минулого року неподалік єврейського кладовища, що по вулиці Линкавського. Дослідникам вдалося ідентифікувати останки 134 людей, серед яких чоловіки, жінки різного віку та навіть діти. Більшість із них були в'язнями Станіславської тюрми НКВС, хоча були серед жертв і ті, кого більшовики хапали просто посеред вулиці. Усі було жорстоко вбиті в період з 1939 по 1941 роки. У деяких черепах криміналісти виявили одразу кілька вхідних отворів від куль. Це свідчить про те, що комуністи знущалися над тілами вже після вбивства. 134, 70 черепи розтрощені були. 50 черепів мають пошкодження основ черепа з розходженням швів. Це теж від ударів тупими твердими предметами. 14 черепів мають вдавлені або дірчаті переломи. На черепах виявлено 47 вхідних і 36 вихідних вогнепальних пошкоджень. На склепіннях деяких черепів виявлено на склепіннях у верхній частині черепа виявлено тільки вихідні вогнепальні пошкодження. Встановити національність жертв не вдалося, каже директор комунального підприємства «Пам'ять» Василь Тимків. Тим не менш дослідники впевнені, більшість із них були українцями. Скелети 70 трупів відносяться до осіб чоловічої статі, скелети 50 трупів відносяться до осіб жіночої статі. Для 9 осіб стать не встановлена в зв'язку з масивними пошкодженнями черепів та інших скелетованих останків. За віковим складом з них це є 2 дітей, один хлопчик 8 років, інший в межах 16 років. Важливо пам'ятати свою історію і вшановувати пам'ять жертв комуністичного терору, каже заступник міського голови Івано-Франківська Микола Вітенко. Тому було прийнято рішення про урочисте перепоховання останків у Дем'яновому лазі, де раніше виявили братську могилу понад 500 людей, вбитих комуністами. 24-го, ще раз повторюю, о 12:10 відбудеться перепоховання.
цих жертв. Всі бажаючі будуть, 11 автобусів довезуть туди, Дем'яні Влас, і прошу донести до мешканців міста цю інформацію, відповідно, щоб всі, хто хоче вшанувати ще раз пам'ять тих безневинних жертв, щоб мали можливість якби бути на цьому дійстві. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «РАІ». Все більше прикарпатських платників податків звітують про свої доходи через електронний кабінет. Такі дані наводять франківські податківці. Зокрема, осіб, які користуються електронними інструментами, звітування уже більше, ніж тих, хто надає перевагу старим методам. Детальніше про це в сюжеті наших журналістів. В лютому 2018 року прикарпатські податківці отримали понад 193 тисячі звітних документів від майже 39 тисяч платників податків. 52% з них подали звітність в електронному вигляді. Більша половина, 52% всіх платників, які звітують до податкової служби, подали звітність в електронному вигляді. Найбільшими активними користувачами мережі інтернет в плані подання звітності є платники податку на додану вартість, акцизного податку та єдиного соціального внеску. Цього року кількість користувачів електронного кабінету виросла втричі, констатують податківці. Так, наприклад, якщо в минулому році у лютому через електронний кабінет звітність подали трошки більше тисячі платників, то вже в лютому цього року їх кількість зросла втричі і склала 4,5 тисячі платників. В управлінні ДФС кажуть, робота над покращенням електронних інструментів звітування є пріоритетною для відомства. В минулому році було розширено можливості електронного кабінету платника за рахунок впровадження таких систем, як доступ до єдиного реєстру податкових накладних, отримання довідки про відсутність заборгованості та інші. Також Державна фіскальна служба працює постійно над вдосконаленням вже існуючих електронних сервісів. В майбутньому податківці планують підвищити якість сервісів отримання реєстраційних облікових документів. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «РАІ». Творча Криївка відсвяткувала свій день народження у Франківську. Майстер-клас з виготовлення великодніх яєць. Виставка картин бійців АТО та запальна музика. На святкуванні побували і наші журналісти. Чотири роки та сотні реабілітованих бійців Творча Криївка відсвяткувала своє день народження. Уже четвертий рік поспіль Творча Криївка здебільшого у горах приймає на реабілітацію бійців з усієї України. І, власне, це важлива дата для того, щоб знову повертатися до цієї теми, тому що війна триває. Ми всі живемо своїм мирним життям, веселим, радісним, іноді безтурботним, але Важливо також докладати зусиль, аби настав швидше мир. Саме завдяки участі у заїздах творчій Криївці бійці через розмови та творчість вчаться жити заново. Вони дуже допомагають, чесно, тому що державні заклади не такі дієві, як іменно Творча Криївка. Я був у них перший раз, мені дуже сподобалось, і я напросився на другий, тому що це нереально круто. Гори, відпочинок, свіже повітря, приємні люди, спілкування. В рамках святкування свого четвертого дня народження для усіх бажаючих відбувся майстер-клас з виготовлення паперових яєць. Провів його журналіст Володимир Гарматюк. Він сам захоплюється хендмейдом. Каже, для виготовлення одного яйця може піти від кількох годин до одного дня. Використовуємо пачку від піци. Не одну, звичайно, багато різних. Тобто люди, які прийшли, умова була принести пачку від піци, клей, ножиці. Ось і зараз намагаємося щось таке виготовити. А от бажаючих навчитись робити паперові яйця виявилось чимало. Серед них багато дітей. Мені дуже подобається взагалі творчість, робити всякі прикраси і
інші вироби. Також під час святкування були представлені картини бійців АТО. Кошти, зібрані під час вечора, будуть спрямовані на проведення 42-го заїзду творчої реабілітації для учасників війни на Сході, на який приїдуть бійці з усієї України. Ольга Гриців, Денис Довга, новини телерадіокомпанія РАІ. Боротьба за плей-офф. Днями Івано-Франківський баскетбольний клуб «Говерла» на домашньому паркеті приймав одеське «Динамо». Команди змагалися за першу сходинку у своїй підгрупі регулярного чемпіонату України з баскетболу у вищій лізі. За підсумками двох напружених поєдинків, одесити змогли здобути перемогу та гарантувати собі перше місце. «Говерла» ж виходить у плей-офф з другої сходинки. За перипетіями гри спостерігали наші журналісти. Перша зустріч між Івано-Франківською «Говерлою» та одеським «Динамо» відбулася 17 березня. Команди змагалися за перше місце у своїй підгрупі. З перших хвилин поєдинок виявився напруженим. Гості захопили ініціативу з початку матчу. Проте на останніх секундах заключної чверті прикарпаття зуміли вирвати мінімальну перемогу – 76-74. За схожим сценарієм відбувся і другий поєдинок туру. Та цього разу одесити змогли перемогти «Говерлу» з відривом в одне очко – 85-86. Головний тренер прикарпатців Павло Піскарьов зазначив, команди були рівні, проте він не зрозумів рішення своїх підопічних в останні секунди другого матчу. Що вчора, що сьогодні вирішувалось на останніх секундах гри, сьогодні не зрозуміли рішення, які прийняли гравці нашої команди за останні 20 секунд до кінця гри. Такий результат. Було 20 хвилин, секунд, мінус одне. Команди 5 фолів, все пробивається, треба було йти в прохід, а не кидати трьохочкові. Тренер одеситів Геннадій Кузнєцов віддав належне вболівальникам команди та витримці своїх гравців. Мовляв, саме це і забезпечило перемогу у другій грі з «Говерлою». Сьогодні ми більш стали агресивно. Во-первых, спочатку ігри більш агресивно стали грати за получення м'яча. Тобто, скоріше всього, от у нас і підбор. Ми в прошлій грі переграли в першій половині 12 підборів, вони зробили на нашому щиті. За счет этого і різниця була небольша, і потім ми не могли уйти. В цій грі я навіть не подивився, бачив, що 4 тільки підбори ми проіграли за першу половину. Тобто, я думаю, що підбор і вирішив определену суть ігри. Незважаючи на результати 13-го туру, «Говерла» забезпечила собі вихід у плей-офф, де і визначиться переможець вищої ліги. Це закінчується регулярний наші дві гри зі Львовом, так. Потім починається плей-офф. Все тільки попереду. Регулярний чемпіонат – це все добре, але плей-офф поставиться крапки над. Людей було сьогодні дуже, особливо в кінцівках, нас женуть, підтягують. Сьогодні ми зробили такі недопустимі помилки, які призвели до нашої поразки. В заключному турі регулярного чемпіонату Вищої ліги України «Говерла» на домашньому паркеті прийматиме одного з аутсайдерів чемпіонату – Львівську політехніку. Поєдинки відбудуться найближчого вікенду 24 та 25 березня. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія РАІ. У місті над Прутом відкрили музей Коломийської книги. Наразі до його фонду входить лише 14 книг, одна – у майбутньому. За допомогою коломиян тут можна буде побачити збірки, видані у Коломиї та присвячені столиці Покуття. Фундатором виступив знатний на Прикарпатті меценат, директор педагогічного коледжу Валерій Ковтун. Наші коломийські колеги також стали відвідувачами музею. Робота щодо створення музею розпочалася давно. Долучилися до цієї справи, окрім педагогів, ще й члени товариства «Просвіта». Підтримали ідею Валерія Ковтуна і Коломийська міська та районна ради, а також адміністрація. Тому проблем на початку не виникало, розповідає директор педколеджу. Метою створення музею Коломийської книги є збереження історичної правди. Збереження історичної правди історії України, історії нашого краю, сприяння більш глибшого вивчення історії, подій, процесів учнів і студентами Прикарпаття.
Я хочу сказати, що сьогодні нам вже вдалося зробити перші кроки заснування музею. І саме 15 березня було офіційне відкриття початку заснування музею. Музей заснований абсолютно на громадських засадах оргкомітету і ініціативи краян. Оскільки, як розповів Валерій Ковтун, музей громадський, то й працівників у ньому немає. Сюди всі приходять добровільно і виконують певні обов'язки. Серед них і наша колега, член Національної спілки журналістів України Ольга Гаврилюк. Жінка щотижня тричі чергує у музеї із 16:00. Каже, що це приносить їй велике задоволення. А ще тут здійснилася її мрія дитинства. Я в дитинстві мріяла бути бібліотекарем. Ну, бачите, от мрія збулася. Але про ці мрії мало хто знав. Ну, очевидно, є люди, які володіють даром такого яснобачення, які відшукали в мені от людину, якій це цікаво. Мені справді це цікаво. А що мене тішить, що коли ми багато людей готових поділитися книжками, ідею Валерія Ковтуна підтримали творче середовище, інтелігенція Коломиї, громадські діячі, влада готова підтримати. От, але є люди, які, може, і до цих категорій не відносяться, але вони мають бібліотеки, вони мають, і охоче ними діляться. Оце мене дуже зворушило, я так розумію, що можна багато чого робити такими спільними зусиллями. От, і Валерій Іванович у цьому переконався сам. Отож, якщо ви маєте книги, що видані в Коломиї, починаючи із 1864 року і до сьогодення, або маєте видання про наш край, сміливо приносьте їх до музею, який розташувався біля площі Скорботи. Там завжди будуть раді експонатам. А ще відтепер їх можна буде взяти як у бібліотеці і познайомитися із цікавими фактами історії Коломийщини, Гуцульщини, Покуття та Прикарпаття. Музей працює із 16-ї години. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «Раї». Коломийський художник Володимир Бойків вперше в Івано-Франківську презентував виставку своїх останніх робіт. Основу виставки склали пейзажні картини із зображенням лісів у різні пори року. Про те, чим є цікава виставка, дізнавайтесь із наступного сюжету. Сам художник Володимир Бойків родом із Росії, проте вже довгий час живе та працює в Україні, на Коломийщині, та є головою спілки художників Коломиї. У доробку Володимира не лише пейзажі, є також натюрморти, портрети і багато інших картин різних жанрів. На питання, чому на виставку привіз саме пейзажні полотна, художник відповідає: пейзаж передає музику тиші. Ну, я працюю у різних жанрах, і портретний жанр, і натюрморти, і сучасне мистецтво, і різні техніки. Але в даному випадку вона присвячена музика на полотні. Це так, як пейзаж передає тишину, передає от таку музику, тому що як і музика народжується в пам'яті, так і в пам'яті ці картини є зроблені, пейзажі в мене. Саме в цьому і є особливість даних картин. Більшість із них написані з пам'яті, а не з натури. Дочка художника Уляна Бойків каже, захоплення батька живописом аж ніяк не заважає йому проводити час із сім'єю. Навпаки, всі рідні Володимира Бойківа завжди підтримують художника. Підтримуємо, ні, нема ніякої ревності взагалі. Ми пишаємося своїм татом і його роботами, і взагалі не виникає ніяких ревнощів. Відвідав виставку і Василь Бабій, заступник голови обласної організації Національної спілки письменників України. Він вважає, що художнику вдалося передати ту красу природи, яка поставала в його уяві. Я бачу, що є певна школа, певний розвиток людини, яка хоче світ побачити своїми очима і передати це тим, хто любить живе мистецтво. Так, це природа, природа, яка нас оточує, вона ніби у рамках, але світ її набагато ширше, ніж ми бачимо. Ми за цим бачимо якісь певні підтексти тої природи, тої краси Божої, яку вдалося художнику відтворити. Коломийська художниця Оксана Тригуб-Милашевич каже, кожна картина, представлена на виставці, це внутрішній світ художника, стан його душі. Якщо чесно, так от вдивляючись кожну картину, відчуваю, це глибина цієї людини. У принципі, переважно, чи художник так і працює, так вони передають свій всесвіт. Щоб вони там не казали, що ти там своя ідея, да, ідея теж мусить бути, але
велика частка в кожній роботі – це сам художник, сама особистість, сама людина. І я думаю, оця глибина в кожній картині, вона і передає глибину самого автора. Всі, хто хоче ближче ознайомитись з роботами художника, можуть особисто відвідати виставку у виставковій залі Івано-Франківської обласної організації Національної спілки художників України. Андрій Соломка, Денис Довган, телерадіокомпанія «РАІ». Стежити за перебігом поточних подій на Прикарпатті ви можете на нашому сайті, а зараз після короткої рекламної паузи інформаційну картину дня доповнять повідомлення з інших областей України. Дякую, що залишаєтесь з нами. Наш інформаційний день триває. І наразі до вашої уваги новини України. Український прапор піднімають під звуки національного гімну. Його за час Паралімпіади, мабуть, уже запам'ятали в Південній Кореї, а наймолодший член збірної Тарас Радь точно запам'ятає ось цей момент. Тарас Радь! Representing the UK. У 17 він уже виборов для країни свою першу золоту медаль на Паралімпійських іграх. У Максима Ярового золота медаль є. Ми разом в одній кімнаті живемо. І ми домовились, що він бере медаль, я також беру медаль. І от це, напевно, така мотивація. Удома за Тараса вболівали батьки та брати. У рідному Тернополі немає де готуватися, тож хлопець разом із командою їздить на тренувальну базу в Карпати або за кордон. А щоб завжди тримати себе у тонусі, вдома має власний тренувальний комплекс. То є брусья, на брусах качають прес, ну, все врано вони стають всі троє і йдуть туди. А тут у манежі Харківської спортивної школи свою кар'єру починали біатлоністи Юрій Уткін та Оксана Шишкова. Оксана додому привезе 6 медалей – 2 золота, 3 срібло і бронзу. У Юрія золото і бронза, а починали спортсмени з легкої атлетики. Тоді, у 2004-му, в Україні не було якісної зимової спортивної бази, тож спортсмени шукали можливості готуватися за кордоном через 6 років. У Карпатах відкрили свій західний реабілітаційно-спортивний центр зимових видів спорту, де тренуються разом із олімпійцями. Усі ці роки у Оксани Шишкової була одна мета – золота медаль Паралімпіади. От як-то у мене не йшло. От в Сочі у мене було 4 бронзи. Здесь я начинала с серебра и думала, что потом со следующей там золото. Ну а тут золото есть, и я очень рада, довольна. Много усилий, много упорства, много работы. Мы очень много работаем для любой медали. Олена Акопян колись і сама здобувала медалі на 5 паралімпіадах. Розповідає, у чому секрет успіху українських паралімпійців. Якщо ми спортсмени, ми займаємося тільки спортом. В деяких країнах там по-іншому трошки, тому що в них є можливість працювати, вони працюють, вони викладають, у них є другі умови життя, і вони спорт відкладають на друге місце. Більше 20 паралімпійських медалей на противагу одній олімпійській. Не дивно, що українці почали порівнювати досягнення. У відповідь на це в соцмережах з'явився коментар Національного олімпійського комітету. Паралімпійські ігри – це соціальний, а не суто спортивний проект. Це більше фестиваль, аніж ігри. Рівень конкуренції між країнами, кількість країн і спортсменів-учасників, а також їх рівень в олімпійських та паралімпійських іграх неможливо порівнювати. Після того, як почався скандал, коментар зняли, а у Мінспорті почали виправдовуватися. Це була неофіційна позиція ног, через 15 хвилин вона була знята. Це не можна порівнювати. Паралімпіада – такий спортивний захід високого, найвищого міжнародного рівня. Нам кожна медаль дуже важлива. Давайте вболівайте за кожну медаль. Президент Національного комітету спорту і інвалідів Валерій Сушкевич на цю тему говорить неохоче. Каже, нічого порівнювати, головне, що результат є. По спортивній реалізації це неймовірні результати. Вони в багатьох варіантах, скажімо, реалізації вищі інколи, ніж у олімпійців. І саме на паралімпійських іграх є демонстрація сили, волі, духу людського і неймовірних можливостей людини. А
один із найвідоміших художників України Олександр Ройтбурт так і став директором Одеського художнього музею. Він підписав контракт на 5 років, незважаючи на протест опозиційних депутатів обласної ради. Вони й надалі заявляють про те, що таке призначення незаконне. Тим часом сам Ройтбурт будує плани на майбутнє, обіцяє, що заклад і надалі залишиться сімейним і туристичним. Нагадаю, найдорожчий художник України Олександр Ройтбурт ще в грудні переміг у конкурсі колишнього очільника Абрамова, який керував установою 48 років. Однак Одеська обласна рада відмовилася призначити творця. Депутати називали художника поганим керівником, а його картини – аморальними. Рішення народу – ні. Рішення народу – не проти. Я хочу зробити відкритий музей. Раз. Сучасний музей – два. Не плутати з музеєм сучасного мистецтва. Саме за рахунок сучасного мистецтва музей мусить розвиватися, і я бачу, що він мусить бути більшим. Це одне із лелечих гнізд у селі Зубра поблизу Львова. Як розповідає місцевий Юрій Пік, вперше лелеки оселилися тут 3 роки тому. І хоча цьогоріч крилатих мешканців чоловік ще не бачив, проте згадує, у морозну погоду він та сусіди завжди підгодовували птахів. Коли були приморозки, був такий рік, теж були приморозки, то їм кидали і хліб. У нас отут годуються курі, то вони і тут коло курей сідали, їли. Тут є пара, і наскільки я знаю, що тут не одна пара літає, бо там ще є гнізда, і на другій стороні є гнізда. Попіклуватися про лелек, які вже прилетіли, аби ті не замерзли та не померли з голоду, взялися небайдужі львів'яни. Про збір коштів для крилатих оголосили у соцмережі. Вчора хтось запостив фотографію лелек з калуша, які замерзають, і моя знайома Іра написала пост, так, давайте допоможемо, робимо таку ініціативу. Я написав, хто хоче, долучайтеся, і люди почали скидувати з грошима на корм. Вже зібрали, наскільки я бачив, десь в районі 12 тисяч. Про збір коштів для крилатих оголосили у соцмережі і вже облаштували в селах біля Львова майже 10 годівниць із рибою та м'ясом. Цей птах через маленьку вагу не зміг полетіти у теплі краї. Тепер же пробує розправити крила, щоби вирушити туди восени, а поки що ласує рибою. Давай. Це абсолютно природній для них корм. Тобто вони в природі споживають рибу, молюски і плазунів, і земноводних. Ще керівник закладу дає поради, як правильно підгодовувати лелек. Перш за все, не варто підходити занадто близько. Там, де ви побачили лелек, на відстані там 20-30 метрів від них, почистити від снігу площадку, застелити цю площадку соломою, будь-яким матеріалом органічним, який би не давав можливості замерзати корму, і на цій площадці розкладати двічі на добу корм. Окрім лелек, повернулися із теплих країв ще й шпаки та зяблики, тому екологи радять потурбуватися і про них. Це були новини України. Завершую інформаційну картину дня. Огляд міжнародних подій. Те, що в Китаї переросло у справжній бум, у США протікає стриманіше, хоч і активно. Прокат велосипедів стає в американських містах дедалі популярнішим. Однак місцева влада завбачливо вирішила не повторювати помилок китайців і посилила правила. Гадаю, тут усе суворіше, ніж у Китаї, і це добре. Китайські компанії першими запровадили послугу прокату велосипедів без паркувальних станцій. Тобто велосипед можна взяти просто на вулиці і оплатити поїздку за допомогою мобільного телефону. Однак результат виявився плачевним, бо залишені велосипеди буквально заблокували тротуари китайських міст. Також їх стали знаходити покинутими в річках і на пустирях. У США цей сумний досвід врахували і вжили заходів. По-перше, визначили ліміт на кількість велосипедів без паркувальних станцій. По-друге, обмежили й кількість самих компаній, що надають таку послугу. А в деяких містах, таких як Нью-Йорк і Сан-Франциско, такий сервіс поки що заборонений. Тут, як і раніше, можна взяти велосипед на прокат тільки на спеціальних парковках. На велосипедах є GPS, ми знаємо, де вони. Замки безпечні, і ми знаємо, хто останнім використовував велосипед. Якщо щось іде не так, якщо велосипед неправильно припаркували, ми можемо знайти користувача і зажадати компенсацію.
we can go to that last user and hold them accountable for that. I think it's really good. Це добре, людям насправді зручно. Наприклад, я можу відкладати гроші на власний велосипед, а до того користуватися прокатом. Водночас усім американським компаніям із фіксованими парковками і без них слід подумати, як переконати ще більше американців пересісти з автомобіля на двоколісний засіб пересування. Особливо, якщо врахувати те, що в багатьох містах система громадського транспорту розвинена погано. Мікроквартира в бетонній трубі. Такий незвичайний дім – ідея гонконгського архітектора Джеймса Лоу. Вона виникла, коли він побачив покинуті труби. Я подумав, чому вони марно лежать тут, коли в Гонконгу молодь не може знайти недороге житло. Тому я купив ці бетонні труби за дуже низькою ціною і зробив всередині розумний мікродім. Ціни на нерухомість у Гонконгу найвищі у світі. Маленький дім умістився у двох трубах діаметром 2,5 метри, обабіч – скляні двері. Усередині є розкладний диван, маленькі холодильники, мікрохвильова піч. На стіні примостилося кілька поличок, мініатюрний стіл і кондиціонер. У кінці мікроквартири – ванна кімната з душем і туалетом. Це портативний дім. Ми робимо його на будмайданчику, вантажимо на машину і можемо привезти будь-куди. Джеймс Лоу планує здавати мікробудинки в оренду за $400 на місяць. Квартири всередині труби призначені для молоді. Їх оренда коштує значно дешевше, ніж зазвичай беруть за житло в Гонконзі. Це приблизно 1/5 вартості квартири такої ж площі. Мікробудинки можна встановлювати на дахах і під автомобільними естакадами. Труби легко з'єднувати між собою, тому можна вибудувати багатоповерховий житловий комплекс. Однак архітектор не ставить собі за мету вирішити в Гонконзі житлову кризу. Він просто хоче дати молоді можливість почати самостійне життя у власній квартирі. Ось така на вигляд найдорожча у світі цукерка. Коштує вона 7700 євро. Її показали на міжнародній виставці шоколаду в португальському містечку Обідуш. Це шедевр шоколад'є Даніеля Гомеша. Вона найдорожча у світі через свій склад. Шафранові нитки, білий трюфель перегор, трюфельну олію, яка робить начинку кремоподібною, золоту стружку і мадагаскарську ваніль. Її зроблено у формі діаманта і покрито 23-каратним золотом. Дорогоцінну цукерку помістили у скриньку, яку прикрашають 5,5 тисяч кристалів Сваровські. Набір містить і спеціальні щипчики. Мені це точно не по кишені, але її смак, гадаю, відмінний. Це витвір шоколад'є. Гадаю, він відмінно попрацював. Це щось новеньке на виставці, і це їстівне. Одна мить і 7700 євро проковтнуто. Дещо задорого, як вважаєте? Унікальну цукерку випустили обмеженою серією – 1000 штук. І покупці вже є. На жаль, у Португалії ніхто її не купив. Ми продали цукерки до Еміратів, Росії, Анголи, Бразилії та Аргентини. Упродовж виставки розкішний смаколик перебував під охороною. Ціновий рекорд зареєстрували представники книги Гіннеса. Попередню найдорожчу у світі цукерку зробив данський шоколад'є Фріц Кніпшильд. Коштувала вона $250. Стисло про основні події Прикарпаття, України та світу ви мали можливість почути і побачити у новинах Прикарпаття. Більше інформації, як завжди, отримуйте з нашого сайту. Усім хорошого настрою та добрих новин бажає команда телерадіокомпанії «Рай».